Всім привіт! Сьогодні 28 травня, середа, 2025 рік. Друзі, ми сьогодні з вами йдемо в Києво-Печерську лавру. Я зараз знаходжусь на метро Арсенальна і вперед. І ще хочу вам сказати, що вже, знаєте, плюнула на погоду, думаю, дощ, так дощ. І ми йдемо все-таки в лавру. Друзі, ось наша Арсенальна, відома вам локація, 100 разів тут знімала. Там нещодавно були в ботанічному саду, сідали на 62-й автобус. А сьогодні у нас лавра, друзі. Дочекалися. Я ж кажу, думала, що буде дощ, стояв на сьогодні дощ. А зараз визирнуло сонечко. Це нам дуже хороший знак. Ну все, пішли далі. Все, я вже тут. І зараз будемо заходити в Києво-Печерську лавру. Ось вхід. І зараз ми будемо насолоджуватися територією Києво-Печерської лаври, а також зайдемо в наші православні церкви. О, яка хмара. Зараз, мабуть, дощ таки буде. Так, ну що, починаємо. Тут якась виставка, презентують виставку князі Острозькі. Ну, а нам же ж основне це ось що. Отже, заходимо. Читаємо, друзі. Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник. Графік богослужінь на травень. Ставте на паузу і читайте. Все, зайшли. Тут місце збору екскурсійних груп. Велика дзвіниця лаври. А ми зараз з вами ось сюди йдемо. В Успенський собор. Тут музеї, зліва музеї, справа музеї. Про музеї я скажу окремо. Ось екскурсійні групи, навіть діти, школярі. Я своїх теж дуже багато разів водила сюди. Зараз буду насолоджуватися відвідуванням цієї святині. Взагалі на території лаври дуже багато квітів завжди. Тут за цим доглядають. Вказівнички. Церква всіх святих туди. Так, виставка мініатюр. Мається на увазі Сябристого. Троїцька надбравна церква. 12-18 століття. Кафе там, печери там, трапезна церква там. В трапезну теж сьогодні зайдемо, друзі. Вау! І чим ближче я наближаюся до Успенського собору, серце моє вже тьохкає. Так, тут у нас артефакти. Тут у нас Успенська церква, а там, вон там трапезна. Друзі, накрапає дощ, погода швидко змінюється. Ну і добре, зараз зайдемо сюди і подивимось. Заодно сховаємося від дощу. Ось трапезна церква.
Друзі, я вже знімала Успенську церкву, вона є у мене на каналі. Буде посилання. Сьогодні я вам просто нагадую про цю святиню, тому що побувати на території Києво-Печерської лаври і не зайти в основний собор Успенську церкву – це, знаєте, майже гріх. Тому ми сьогодні з вами в Успенській церкві, Успенський собор, і споглядаємо на цю красу. Будемо менше розмовляти. Я зайшла у ці ворота і зрозуміла, що в цій кімнаті я ніколи не була. Зараз я вам дещо покажу цікаве.
барельєф. І читаємо, що це за барельєф. Від хвилювання у мене руки дрижать, друзі. Хотіла у ланзі поставити, познімати вам тут. Але поки що не бачу, де це можна зробити. Друзі, на вулиці дощ. І я вирішила вам щойно, прямо зараз, розказати деякі факти про Успенський собор Києво-Печерської лаври. Отже, перший камінь цього собору було закладено у 1073 році. Це 11 століття. Чому? Тому що потребувалась церква для 100 ченців, які вже були на той момент у Києво-Печерській лаврі. Дерев'яна церква, яка була тут на території, уже не влаштовувала і не поміщувала, не вміщала всіх служителів церковних. Тому задумалися про будівництво Києво-Печерській лаврі Успенського собору. Історія дуже цікава, тому що Успенський собор – це нововідбудований собор. 3 листопада 1941 року Успенський собор було взірвано, і цей вибух, якщо можна символічно так сказати, пролунав на весь Київ. Радянські війська відступали від Києва. Ви знаєте, що з 41-го року, з листопаду, почалася окупація гітлерівцями Києва. Я вам розповідала історію моєї сім'ї, моєї бабусі, яка працювала в окупованому Києві тоді. Війна тоді велася методом спаленої землі, тому було вирішено вибухом знищити Успенський собор. Відбудований Успенський собор на території Києво-Печерської лаври був у 1999-2000 роках. І саме з 2000 року цей собор перебував під управлінням Московського патріархату. На початку війни, цієї війни, 22-го року, було прийнято судом постанову про те, що Успенський собор, це верхня лавра, переходить у руки Київського патріархату, а взагалі переходить у руки Православної церкви України, яка виникла, ви знаєте, завдяки документу Томос. І ви чудово знаєте, що Томос був підписаний 6 січня 2019 року за часів президентства Петра Порошенка. Так що йому ми завдячуємо не тільки, знаєте, безвізу, що він відкрив для нас безвіз, Петро Порошенко, а і ми завдячуємо Томосу, який відкрив нову еру для Православної церкви України. Православна церква України стала автокефальною, а це значить, вона не підлягає впорядкуванню будь-якої церкви. А також знаменно це тим, що документ підписував Вселенський патріарх Варфоломей, і Томос признали майже всі православні церкви світу. Ось така історія, друзі. Отже, покидаємо цю святиню і рухаємося далі. Рухаємося далі, друзі, але почався дощ. А це ви чуєте? Велика дзвіниця. Зараз покажу вам трапезний храм. Переходимо плавненько
туди. Подивіться, яка краса скрізь. Лавра умита дощем. Такий от вислів у мене сьогодні. Не знаю, що буде з телефоном, він у мене зараз під дощем. Так, йдемо ось так. І ось трапезна церква. Зараз заходимо он туди. Дощ не вщухає. Ну, а що робити нам? Ми йдемо далі. Хочу вам ближче показати трапезний храм. Ось він. Купол цікавий. Уже підходимо. А там, друзі, там нижня лавра. Туди треба спускатися. Якщо припиниться дощ, ми обов'язково туди зайдемо. Трапезний храм, друзі. Колись була така історія у мене, що я дуже часто відвідувала саме цей храм трапезний. Подивіться, які мармурові тут елементи архітектури. І зараз пройдемо туди далі, я вам покажу. Саме той зал, де збиралися віруючі. Нам треба туди. Ось він. Тут і святили Пасхи ми колись. Тут і сповіді приймали священники. Так, пройду по цій залі. Вона зараз порожня. Пригадаю, покажу вам настінний розпис, фрески. Ну, тут екскурсійні групи, друзі, але дещо ми розглянемо з вами. Подивіться, єгипетський лотос. Коли я бувала в Єгипті, я вам завжди розповідала, що це колиска першої релігії. Ось сюжет зображено дуже гарно.
але відсвічує. Не знаю, вам видно? Подивіться. Проти світла, чи буде вам щось видно? Єгипетська пальма. Ну, а це, бачите, вирвана прямо з корінням люстра. Ганебний вчинок Московського патріархату. Це ж вони, коли покидали лавру, розграбували її. А це верхня лавра. І цей храм трапезний зараз належить Православній церкві України. Друзі, ось так. Так що, скільки ще не дорахуємося скарбниць церковних. Яка краса, і ми з вами знаходимося в трапезній церкві. Друзі, трапезний храм має назву правильну таку. Трапезний храм преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Ви знаєте, що сама Києво-Печерська лавра починає існувати з 1051 року. За часів Ярослава Мудрого ченцем Антонієм було почато роботи по будуванню печер. Самі печери було вирито 1000 років тому. Це самі печери, а сам комплекс уже починав будуватися, комплекс Києво-Печерської лаври починав будуватися 1051 року, в 11 столітті. Ви знаєте, в 10 столітті, в 988 році, наші предки прийняли християнство на зміну язичеству, бо предки були наші язичниками, а Володимир Хреститель хрестив киян у водах Дніпра. Це відбулося 988 року, в 10 столітті. Так от в 10 столітті стали православними християнами, а в 11 столітті заснували Києво-Печерську лавру. Антоній і Феодосій. Друзі, ми з вами довго не будемо говорити, але хочу, знаєте, на вулиці іде дощ, падає величезними краплями в калюжі, і я це бачу зараз і не хочу виходити. Тому в трапезному вирішила вам дещо розповісти, хоча планувала розказати на вулиці. Друзі, ще в 2023 році суд зобов'язав Українську православну церкву Московського патріархату звільнити 79 об'єктів Києво-Печерської лаври. І у мене є такі відомості, що більшість звільнена, але є такі церкви, особливо в Нижній лаврі. Якщо не буде дощу, ми підемо в Нижню лавру. Так от там є такі ще церкви, які управляються Московським патріархатом. Нагадую вам, оцей трапезний храм Антонія і Феодосія Печерських, а також Успенський собор, в якому ми з вами щойно побували, це верхня лавра, і належить вона уже цілком законно Православній церкві України. Про Томас і інші подробиці я вам розповідала, коли ми з вами дивилися Успенський собор. Ну що ж, нам уже час виходити з трапезного храму. Побували з вами, подивилися. І щасливі виходимо далі на вулицю і йдемо гуляти далі. Дивлюсь на небо і бачу
що дощ не припиняється. Так хочу піти в Нижню Лавру. Друзі, зараз почався сильний дощ і вітер, але все рівно хочу вам розказати. До цих музеїв, про які я зараз буду говорити, ми не підійдемо. У мене немає можливості, я без парасолі. Але на території заповідника Печерського у нас тут є 4 музеї. Перший музей книги і друкарства України від тих часів, коли було започатковано абетку і коли уже друкувалися книги церковно-слов'янським шрифтом. Другий музей українського народного декоративного мистецтва. В тому музеї є картини Катерини Білокур. І саме в той музей заходив Білл Клінтон, коли був з візитом в Україні. Він заходив, мав промову в Національному Київському університеті імені Шевченка, і він був, звичайно, в Лаврі, як усі іноземці, а тим більше президент Америки, він був в Лаврі і заходив в музей і дивився картини Катерини Білокур. Третій музей – це музей кіно та мистецтва при самому вході в Києво-Печерський заповідник. І четвертий визначний музей – це музей коштовностей, історичних коштовностей України. Колись я була в цьому музеї і не один раз. Там золота скіфська пектораль експонується в тому музеї. Зараз під час війни не знаю, вона є там чи ні. Можливо, її сховали. Є також різні мілкі музеї, музей мініатюри Сядристого і так далі, і так далі. Але я вам розказала про 4 крупних музеї на території Києво-Печерського заповідника. Зараз ми з вами спробуємо все-таки під час дощу спробуємо піти в Нижню Лавру. Хоч мені буде слизько йти, але я хочу вам зняти. Ближче показую вам вказівнички. Музей декоративно-прикладного мистецтва, про який я вам розповідала. Виставка мікромініатюр, печери вниз, туалет вниз і оглядовий майданчик, укриття – це туди. Он туди. Мабуть, зараз все-таки на оглядовий майданчик підемо. Ну, а потім сюди, вниз, в нижні печери. Друзі, тут десь укриття, я зайшла сюди і хочу вам показати, в якому стані Лавра. Подивіться. Значить, мерседеси собі купувати було за що, а фасади ремонтувати, красити, білити не було за що. Ось вам істинне лице отаких паш мерседесів. І оскільки я зараз на такому п'ятачку стою, подивіться, як гарно, то хочу вам показати оцей же ж оглядовий майданчик, точніше види з оглядового майданчика. Це все я покажу частинами, тому що так панорамою показати однією неможливо. І через іржавий заборчик хочу показати вам краєвиди. Так, а ось і печери. Ось печери. Да.
Зараз висуну камеру через цей непрезентабельний забор. Неприємно дивитися на гарні краєвиди. Ура! Пролізла через заборчик і показую вам красу. Да. І ось так туди. А ось тут добре видно, друзі. Видубицький монастир. Там, на Печерських пагорбах, де ботанічний сад, отой красивий панорамний вид ми дивилися з майданчиків ботанічного саду. Ось батьківщина Матти. І зараз не розвивається прапор, погано видно батьківщину мати. Ось печери самі і комплекс Києво-Печерської лаври. А ось, друзі, ще вид на Дніпро і на лівий берег Києва. І краса неймовірна. Ще так захотіла вам познімати. Друзі, і жаль, що я отак під дощем мокну. Але я так хотіла зняти для вас лавру, територію, оцей вайб, оцю атмосферу. Да, щоб ви теж зі мною пірнули в ці історичні давні часи. А тут годують голубів. І ви чуєте? Дзвін. Тут теж не ремонтовані, не реконструйовані фасади. 1869 написано на фасаді будинку. Обережно круті схили. Так, друзі, я зараз буду йти отак вниз. Ось так, хоч тут дощ уже і все слизько, але тут є такі от трималки. Буду триматися і йти. Отже, в верхній лаврі ми побували. Тепер йдемо в нижню лавру, друзі. В нижню. Ось тут. Іду, дивлюся під ноги, щоб не впасти. Ви знаєте, друзі, коли ви приїздите в Києво-Печерську лавру, це заповідник дуже-дуже величезний. Тут можна провести весь день. Тому закладайте час так, щоб ви нагулялися тут вдосталь. Нічого собі. Я не знала, що вже тут відгороджено і не можна пройти. Тобто в нижній лаврі, там далі, за цією огорожею, такий московський патріархат ще. Все зрозуміло. Повертаємось наверх і вийдемо іншою доріжкою. Повертаємось наверх. Вийдемо зараз іншою доріжкою. Можливо, попадемо ще в нижню лавру, щоб подивитися, що там коїться. Оце сьогодні у мене тут справжні пригоди, друзі. Я не знала. Виявляється, є розмежування. І лавра ще не в руках на 100% у Православної церкви України. Я й не здивуюсь, якщо Пашу Мерседеса зараз десь побачу в нижній лаврі. Ну що, наверх, друзі, наверх. Повертаюся наверх і йду
оцим схилом. І оскільки дощ припинив падати, зараз пройдемо в ту частину лаври. Покажу вам, може, музеї якісь. Але в музеї заходити не будемо. Це, знаєте, матеріал для іншої серії. Жасмін. А я думаю, звідки це аромат жасміну? Духмяні квіточки. Прелість. Ну, друзі, ідемо. Так, це у нас що? Музей книги, вказівник, що йти туди. Я вам про цей музей розповідала. Зараз підійдемо ближче. Друзі, тут жасмин на всю пахне. А тут ще був бузок, дивіться, кущі бузку. Ну, у нас в Києві вже бузок відцвів. Тут туристична група виходить. Повітря промите дощем. Таке свіже, просто чудове. Трапезний храм, в якому ми щойно побували з вами. Ну і хочу ж вам показати фонтанчик. Підійдемо до нього. Тут екскурсійна група, там вхід в музей, а тут фонтан. І бачу, що він старовинний. А тут теж такий фонтан. І ось, там, де прапор висить, це вхід в національну скарбницю. Це скарбниця історичних коштовностей України. Друзі, не підемо зараз, тому що відео буде просто нескінченне, якщо я ще й туди піду. Музеї Києво-Печерського заповідника, це в мене буде потім окреме відео. Окреме відео, друзі. Ой, як гарно з цього боку, дивіться. Трапезний храм. Ну що, я стійко під цим дощем гуляю і показую своєму глядачу. Ось тут таке дзеркало. Ось моє плаття. Ви ж розумієте, що в церкву треба одягати довгу сукню, хустку на голову і гуляти, насолоджуватись. Ну що, зараз виходимо он туди і іншою дорогою підемо в Нижню Лавру. Тому що, друзі, все огороджено. І ви не попадете просто так в церкви Нижньої Лаври. Це туди хочуть попасти у нас адепти Російської православної церкви. Ну так, як ми вже тут, я хочу показати вам ситуацію, що тут відбувається на сьогоднішній день. Ось ця вуличка екскурсійна, де збираються екскурсійні групи і де є музеї різні. От і що ми бачимо, я радію, що тут будівельні ліси, тобто ремонтні роботи таки ведуться. Друзі, ми вже тут при виході, але я завернула в браму і що бачу? Красу. А тут облуплено, а тут велика дзвіниця. От. А тут ось цей вхід. І ми отак пройдемо. Там туалет, вказівничок. Ми пройдемо отак, подивимось. Дивіться, які квіти гарні. Півонії. Друзі, ось спиляно дуб величезний тут був, пам'ятаю я його. Там якийсь кіоск непрезентабельний, тут лавки. Півонії під дощем уже свої голівоньки нахилили. Лопашить дощ, друзі, а тут троянди які гарні. Ой, а там іриси, зараз підійду туди. А тут іриси.
І вони вмиті дощем. Які вони гарні. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, куди зможу, туди підійду. Ну це просто краса неймовірна. І далі, далі, а он темно-фіолетові. Темно-фіолетові. Яка краса, Боже. А ось які чудові. Духмяні, такий аромат від них іде. Краса. Ой. Прелесть. І хочу вам показати, ще й такий колір є. Ой, краса. Вони неймовірні. Друзі, а це Микольська церква. Микольська. І, мабуть, зараз зайдемо сюди. Тут написано, що це Микольська церква, 17-18 століття. І ось вона. І у неї дуже гарна ліпнина, друзі, подивіться. Але, друзі, що я бачу? Я бачу тут якийсь код. Очевидно, ви не зайдете сюди просто так. Друзі, ми виходимо, тому що там код. Я вже не хотіла взнавати, можна туди заходити, не можна. Головне, що ви будете знати, що є така гарна, симпатична церква з таким куполом. Все, ми вийшли з центрального входу. Ось якась кав'ярня, купол називається. Туди ми заходити не будемо, друзі. Так. А зараз зайдемо з іншої точки. Я ж хочу попасти в Нижню Лавру. Друзі, і якщо там у нас в храмах Православної церкви України я не бачила жодного віруючого, а тільки екскурсійні групи, то тут я бачу різні ситуації. Я бачу священника, прихожан. Храм на честь преподобного Сергія Радонезького. Ось він. Цей храм, не знаю, але 2 роки тому тут велася служба російською мовою, церковнослов'янською. Так, а там якісь віруючі на вході в Нижню Лавру. Підемо подивимось. А тут і поліція, а тут і адепти Російської православної церкви. Ось вони стоять під дощем, моляться. Да, друзі, дійсно, що в Нижню Лавру ви не зайдете. Ось ще один вхід. Ось цей вхід в Нижню Лавру. Ви туди не зайдете. Територія очеплена і туди вхід заборонено. Заборонено. Віруючі здійснюють молитви. Бачите, їх мало, але вони моляться. Якщо, як би я не хотіла, але в Нижню Лавру ми не пройдемо. Верхню Лавру я вам показала.
В Нижній Лаврі там безпосередньо вхід в печери, і там також в Нижніх Лаврах є красиві церкви. Церква з мощами Пантелеймона Цілителя, церква Анни, інші церкви. Але, друзі, почекаємо до кращих часів. Я думаю, що настануть такі часи, коли нас пустять. Тобто можна буде погуляти і в Нижній Лаврі. Друзі, я просто заглянула у віконце, там вже пост такий стоїть, поліції і все. Я заглянула у віконце і кажу хлопцям, хлопці, можна пройду в Нижню Лавру, хочу просто погуляти. Ні, не можна, категорично не можна. Значить, там все опечатано і проходити в Нижню Лавру нікому не дозволено. Ну що ж, буду завершувати своє відео, друзі. Всім чао! І до зустрічі у мене на каналі.